Інформаційний випуск новин в ефірі телеканалу «Вінниччина». Про події міста та області розкажуть наші кореспонденти. І далі коротко про головне. У Вінниці вшанували жертв геноциду кримсько-татарського народу. Аби оформити закордонний паспорт, черги займають з ночі. День вишиванки, як відзначають на Вінниччині. У Вінниці вшанували жертв геноциду кримсько-татарського народу. В центрі Вінниці на площі Героїв Небесної Сотні вінничани та кримські татари провели мітинг реквієм. Саме цього дня, 18 травня 1944 року, розпочалась депортація кримських татар, внаслідок якої було виселено 200 тисяч людей. 46% з яких загинули. Як вшановували жертв депортації, бачила Олександра Попович. Вінничани та кримські татари зібрались в центрі Вінниці, аби вшанувати жертв геноциду кримсько-татарського народу. Люди принесли з собою жовто-блакитні прапори та стяги кримських татар. Учасники акції пам'яті схилили голови, віддавши шану загиблим під час хвилини мовчання. Подібні поминальні заходи кримські татари проводять щорічно 18 травня. Считается день траура, вот, день депортации кримсько-татарского народа, выселение из родных земель на чужбину. Если сказать, что, допустим, пережили только наши, скажем, деды и бабушки, да, я скажу, что это не так. Мое поколение, которое находится, допустим, переехали, скажем так, с депортации обратно вернулись в Крым, они тоже пережили эту дорогу. То есть мы родились в депортации, кто-то в Узбекистане, кто-то в Таджикистане, кто-то на Урале. И когда мы вернулись в Крым, мы тоже вернулись практически в поле. Вот. Были какие-то репрессии, не давали там строиться, не давали прописку, не было работы. Вшанувати пам'ять жертв депортації кримського народу мали змогу усі вінничани. На площі Героїв Небесної Сотні встановили вагон під колючим дротом як символ депортації кримських татар. Продовж усього дня кожен мав змогу почепити на нього синьо-жовту чи блакитну стрічку. Ми просто случайно йшли з внуком і побачили, згадали, який це день, і знак пам'яті. Це знак підтримки всім кримським татарам, які є зараз біженцями, тому що вони зараз не на рідній землі. Окрім стрічок, на вагоні були причіплені фотографії, які демонстрували, в яких умовах депортували кримських татар. Здебільшого з домівок людей виселяли вночі, давши всього кілька хвилин на збори. А вивозили чоловіків, жінок та дітей з рідної землі у набитих вщент вагонах. Багато хто загинув, так і не діставшись пункту призначення. Олександра Попович, Олександр Малий, новини телеканал «Вінниччина». Україна офіційно отримала безвізовий режим з Європейським Союзом. Законодавчий акт про надання Україні безвізового режиму з ЄС підписали у Європейському парламенті президент Європарламенту Антоніо Таяні і міністр внутрішніх справ Мальти Кармело Абела, країна якого на даний момент є головою Ради ЄС. Також на церемонії підписання був присутній президент України Петро Порошенко. Безвізовий режим для України запрацює на 21-й день після публікації в офіційному журналі ЄС, тобто з 11 червня. Нагадаємо, що безвіз дозволить українцям подорожувати в близько 30 країн на термін до 90 днів. Крім країн ЄС, українці зможуть відвідати також Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію та Швейцарію. This is absolutely historic day for Ukraine, for my 45 million nation. Це абсолютно історичний день для моєї країни, для моєї нації 45 мільйонів. And I'm absolutely confident that this is a historic day for the European Union. І абсолютно впевнений в тому, що це так само історичний день для Європейського Союзу. Ukraine return to the European family. Україна повертається до європейської родини. І вже скористатися привілегіями безвізу бажають чимало українців, зокрема й вінничани. Жителі Вінниччини масово оформлюють закордонні паспорти. Кількість осіб, які хочуть отримати закордонні документи, дещо перевищує можливість прийому паперів. Як пояснюють наплив людей в міграційній службі та скільки людей приймають щодня, далі у сюжеті.
порівнянні з минулим роком кількість осіб, що звернулись за оформленням закордонних документів, збільшилась в рази. 16 травня цього року за день документи для оформлення подало понад 500 мешканців Вінниччини. А рівно рік тому бажаючих отримати закордонний документ було більше сотні. В міграційній службі області такий ажіотаж пояснюють сезонністю і, звісно ж, безвізовим режимом з європейськими державами. З 1.01.2007 року прийнято 228 314 звернень громадян на оформлення закордонних паспортів. В минулому році менше 25 тисяч. Ми в місті сконцентрували максимальну кількість робочих місць для прийому громадян. На жаль, як показало останніх приблизно неділя, кількість бажаючих оформити закордонний паспорт перевищує можливість нашу прийняти відповідно стільки людей. Черги для подачі документів у Державній міграційній службі Вінницької області громадяни займають ще зночі. Оскільки електронної черги немає, люди власноруч записують свої прізвища на листку паперу. Очікувати на прийом доводиться майже весь день. Проте людей це не обурює. Я прийшла у 8 годин, записалася, я була 63-я, по-моєму. Я і раніше робила закордонний паспорт, то було швидше якось. Так, ну, треба ж і думати про ту обстановку, яка зараз склалася, що всі хочуть, тим більше літо, ті хочуть поїхати на море туди-сюди, хочуть мати паспорт. Я 67-ма, прийшла дуже десь 8-й годині ранку. Незручно, звичайно, але ж так, як я в відпустці, то ще терпів. Звичайно, хотілося, щоб швидше, але ну, так вже виходить, як виходить. Приймають документи для оформлення закордонних паспортів і в районах, проте там черг немає. Люди чомусь дебільшого їдуть подавати документи в обласний центр, що й створює черги. Олександра Попович, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина. Українці відзначають День вишиванки. Сьогодні в державі відбувається чимало різних заходів, не менше їх і у Вінниці. Відзначили його і в краєзнавчому музеї. Серед експонатів – виставки, справжні подільські вишиванки, поштові марки, конверти та листівки. Але цього року тут вперше проводили унікальну процедуру погашення поштової марки. Детальніше дивіться у сюжеті. Традиційний український одяг з подільською вишивкою, марки і конверти з національними орнаментами. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відкрили тематичну виставку до Всесвітнього дня вишиванки. На огляд представили унікальні старовинні зразки одягу, який носили на Поділлі. Виконані у традиційних для нашого регіону техніках – вишивання білим по білому, пшеничними нитками, низинка та поверхниця. Організували експозицію, аби вінничани знайомились із історією рідного краю та шанували культуру українського народу. Колекція нашого музею досить велика. Це вишиті сорочки, рушники і інші ужиткові речі. Тільки одних сорочок більше 300, які зібрані у нас на території нашої Вінниччини і презентують доробок наших майстрів, які жили в 19-му, 20-му столітті. Поряд із одягом глядачам презентували марки та конверти, мотивами яких є також справжня подільська вишивка, ескізи для яких розробив художник Володимир Козюк. Марка присвячена цьому святу, і я всіх вітаю, тому що в цей день пройде, а конверти, марки залишаться вже історією. Художніх конвертів з українськими орнаментами випустили тиражем у 3500 примірників. Розійшлись вони по всій Україні. На них зображений вишитий рушник та дві україночки з червоними стрічками у руках з надписом «Всесвітній день вишиванки». Погасивши такий конверт маркою, його можна відправити у будь-який куточок світу друзям та рідним або ж зберегти як сувенір. До цього свята випущений оригінальний конверт з оригінальною маркою і спеціальний календарний штемпель. І зараз буде проведено спецпогашення. Ну, для тих, хто не знає, що таке спецпогашення, на цьому спеціальному штемпелі тільки сьогодні буде зроблено відбиток на цих конвертах. І ви зможете їх придбати і уковічити для своїх нащадків.
Відмінністю спеціального штемпеля від поштових, календарних, стандартного зразка є його зовнішнє художнє оформлення. Він використовується для погашення поштових марок і блоків, випущений для відзначення подій історичного значення. І сьогодні усі присутні мали змогу не просто придбати для себе частину історії, а й ознайомитись з процесом погашення поштових марок спеціальним штемпелем. Руслана Ткачук, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина. День вишиванки відзначили не лише у Вінниці, а й в усіх районах області. Наші журналісти поїхали на Літинщину, аби подивитись, як там святкують. Моїм колегам пощастило не лише побувати на святі української пісні та вишиванки, а ще й познайомитись із хранителем традицій та творцем української нової поезії. У Літині в актовій залі відділу освіти зібрались кращі учні району, які протягом навчального року продемонстрували гарні результати в навчанні, творчості та спорті. Усі як один у вишиванках. Та головна подія дня – зустріч із поетом Літинщини Павлом Ткачуком. Все своє життя він присвятив школі. І з дитинства цінує народні традиції. Любов до вишитого, до всього вишитого, саме з того дитинства. Коли мама вишивала собі, нам – бідність була, ви розумієте, післявоєнна бідність, голодний жарік, їсти його, не було що. Це пережити було не просто, але турбувалися, щоб якось оте зберегти той звичай народний. Чоловік розповідає, у його родині не одне покоління педагогів. Сьогодні вже його внуки продовжують династію. Каже, в його родині завжди цінували українське. Воно й рятувало у найважчі дні. Мого дідуся, який був першим освіченим чоловіком в селі Дем'яна Саміловича, було в 32-му році репресовано і заслано за Байкал. І він, що встиг, взяв з собою під сорочку Кобзар Шевченки і зробив собі такий, якби то внутрішній духовний наказ. Я повинен повернутись на Україну до своєї родини. Шевченко повернувся, і я повинен, і він повернувся. Ініціатор зустрічі, начальник відділу освіти Тетяна Гордійчук, каже, Павло Іванович – людина легенда. Наше підростаюче покоління повинно виховуватися на ось таких ідеалах, на ось таких особистостях, які не віддають данину моді, останнім віянням, які є в суспільстві, а це стиль їхнього життя, це те, як вони живуть протягом усього життя. По завершенню зустрічі усі школярі отримали ще й подарунки. За свої досягнення автор подарував кожному свій збірник з індивідуальними побажаннями. Світлана Пашенко, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Вінницька молодь урочисто попрощалась з російськими соцмережами. Півтора десятки хлопців та дівчат зібрались на Європейській площі. З собою принесли сміттєвий бак та роздруківки скрінів ВКонтакті, Однокласників, Mail.ru і Яндексу. Молодь рвала листівки зі словами прощання та вкладала папір до контейнера. Таким чином підтримали указ, підписаний президентом, про заборону російських соціальних мереж, сайтів та програмного забезпечення. Учасники акції зізнались, ще не всі повидаляли свої сторінки в мережах, проте вже зберігають дані, щоб зробити це якнайшвидше. Після знищення зображень з логотипами соцмереж учасники акції віддали шану загиблим у російсько-українській війні та поклали квіти до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні та загиблим в АТО військовим. Ну що, щасливо, Яндекс? Щасливо. Користуємося Google. Так, щоб ніхто не міг зневидати назад. Ми підтримуємо цю ідею, тому що саме в цих соціальних мережах, дуже багато неправдивої, споплюжної інформації про Україну, тут ідуть про російські групи, маса інформації, які несуть негатив для України. Крім того, ми поклали квіти до пам'ятного знака загиблих героїв АТО, тому що це йде, в інтернеті йде агресія, кібератаки, це йде в соціальних мережах, йде агресія. На сході України також йде агресія військова з боку Росії, і ті хлопці, які віддали своє життя, вони віддали життя за нашу мирну Україну, за спокій. І про погоду на завтра, 19 травня, за мить у прогнозі.
За прогнозами синоптиків, протягом доби у Вінниці буде спостерігатись хмарна погода з проясненням. Температура в день коливатиметься в межах від 6 до 21 градусу тепла, вночі – від 7 до 11 з позначкою «плюс». Це вся інформація, про яку ми хотіли розповісти вам сьогодні. Усі новини каналу шукайте в соціальних мережах та на каналі у YouTube. У студії для вас працювала Світлана Пашенко. Дякую вам за увагу і прощаюсь до завтра. Зустрінемось о цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.